Уряд не хоче ще більше тиснути на підприємців в умовах кризи, а гроші отримують насамперед шляхом підвищення ефективності ПДВ внутрішнього та імпортного. Марченко, зокрема, вважає, що тут є істотні можливості для детінізації, для роботи зі схемними кредитами, а ще скрутками. Тому основний приріст надходжень буде саме за цими податками, заявив міністр. Нагадаю, сьогодні уряд має представити у Верховній Раді проєкт держбюджету на наступний рік. У ньому, зокрема, заклали доходи на рівні 1 трильйон 71 мільйон гривень, а витрати 1 трильйон 350 мільйонів. Граничний дефіцит кошторису пропонують встановити на рівні 270 мільярдів гривень, або, власне, це 6% від ВВП. Марія Рибко, заступниця директора Центру економічної стратегії. Вітаю вас, пані Марія. Добрий день. От те, що, зокрема, ми почули поки що від міністра попередньо, так, на чому можуть базуватися і збільшення того ж таки бюджету. Наскільки ви бачите реалістичними ось ці перелічені пункти? Значить, бюджет цього року, у нього є три особливості. Перша особливість – це великий дефіцит. Він становить дійсно 6% ВВП. Минулого року, ну, тобто, власне, цього року, 2020-го, дефіцит сягав запланований 7,5% ВВП. Просто для розуміння, щоб ми якби порівнювали речі із чимось, дефіцит у 17-му, 18-му та 19-му роках був близьким до 2% ВВП. А до виплати відсотків за державними боргами бюджет взагалі був профіцитний. А зараз про це в 2020 році, звичайно, мова не могла йти, бо був карантин, було дуже суттєве економічне падіння. Ось і бюджет переглянули, ну, зважаючи на песимістичні прогнози. Це було цілком виправдано. Але ось чому такий дефіцит, власне, і привинний до виплати відсотків, і зведений баланс залишають на настільки високому рівні, коли кризи не очікують, а очікують навпаки зростання ВВП на 4-6%, оце якби залишається незрозумілим. Ось фінансувати цей дефіцит планують за рахунок внутрішніх запозичень, тобто ОВДП. Чи є в банках стільки коштів на те, щоб купити ці ОВДП? Скільки коштуватиме державному бюджету, власне, платникам податків такий борг? Ну, теж якби не зрозуміло, та я би сказала так. Ось і що можна сказати, то це те, що такий підхід він створює ризики для фіскальної стабільності. У бюджетному кодексі закладений граничний поріг, ліміт бюджетного дефіциту. Для того, щоб фіскальна система була стабільна, у нас не було бюджетних криз, у нас не було економічного падіння, да, як там кожні 4 роки криза в країні. Спеціально для цього внесли в бюджетний кодекс умови, що дефіцит не може бути більше, ніж 3% ВВП, державний борг більше, ніж 60% ВВП, а державні гарантії мають надаватися виключно законом про бюджет. Що ми бачимо зараз? Ліміт з державних гарантій знято. І вони не містяться в законі. Тобто це буде рішення Кабінету міністрів. Це буде прихований дефіцит бюджету. Тобто ці 6%, які ми бачимо тут, до них іще додадуться державні гарантії за кредитами, які в бюджеті просто не відображені зараз. Друга особливість цього бюджету – це підвищення мінімальної заробітної плати. Це підвищення торкнеться працівників бюджетної сфери, які працюють на єдиній тарифній ставці. Сітці, вибачте. Оклад для першого розряду цієї сітки було також підвищено на 30%, як і мінімалку. І, власне, сподіваються, що по всіх розрядах пропорційно підвищаться заробітні плати бюджетникам. Але що цікаво, бюджет у статті 28 закону про бюджет передбачається, що державних службовців, тобто не бюджетників, а ті, хто працюють в органах державної влади, це підвищення не стосуватиметься. І вони працюватимуть за умовами, які були чинні на 1 вересня 2020 року. Ще одна цікавинка, де, знову ж таки, про підняття мінімальної заробітної плати. Її підвищують на 30%, та, ну, я маю на увазі середньозважно. А ось мінімальний прожитковий мінімум, його підвищують на меншу суму.
І прожитковий мінімум, він вже багато років відрізняється від якоїсь реальної ситуації, він іще більше відстає від і мінімальної, і середньої заробітної плати. Так, а що це прожитковий мінімум дає для нашого бюджету, враховуючи те, що які з нього податки? Тобто якась верифікація цієї мінімальної зарплати, цього прожиткового мінімуму, тобто яке відношення має це до бюджету? Я ж дивлюся, що каже Марченко, так? Значить, шляхом підвищення ефективності ПДВ, внутрішньої та імпортного, ефективність ПДВ, да? А потім податки, я так розумію, ще з оцієї підняття мінімальної зарплати, планується в цьому бюджеті ще 6,5 тисячі, тут позики і так далі. От тут ми бачимо, що Марченко намагається пояснити, як ми будемо закривати ось цю дірку. В той же час у витратах ми бачимо, що пенсії там збільшились, по-моєму, менш ніж на мільярд, так? Можна я поясню, да? Так. Дивіться, і мінімальна зарплата, і мінімальний, і прожитковий мінімум, вони напряму стосуються бюджетних видатків. Через те, що збільшили мінімальну зарплату, уряду довелося підняти видатки і на медицину, і на освіту, і на ще кілька категорій, включаючи видатки на пенсії. Пані Марію, тут мусимо поставити три крапки, тому що просто зараз запитання до уряду і безпосередньо до міністра виконуючого обов'язків освіти пана Шкарлета. Давайте почуємо. Добре, дякую. Запитання, пані Наталію. Я можу щодо відключати? Першого блоку запитань. Я нічого не знаю про термін 25 вересня. По-друге, щодо провальної роботи зі школами, мені здається, що це дещо перебільшені факти. На сьогодні тим самим, можливо, з парламентської трибуни ви заявляєте про те, що робота шкіл провалена, то є переважна більшість директорів, керівників органів місцевого самоврядування, які на сьогодні досить ретельно і плідно підготувались до організації освітнього процесу. Щодо мого плагіату, то...